Морському відділу поліції створюється кожен день робочу групу щодо виявлення та попередження та недопущення поширення коронавірусу. На сьогоднішній день працівниками Калуського відділу поліції було виявлено ряд порушень, внаслідок чого було складені адміністративні протоколи, як відносно щодо реалізації продуктів харчування, тобто продуктових магазинів, так і відносно перевезень пасажирів. Це я маю на увазі, що були складені протокола по статті 44 зі значком 3 Адміністративного кодексу України. Значить, на сьогоднішній день також працівниками Калуського відділу поліції проводиться безпосередньо роз'яснювальна робота щодо обмежень під час карантинних заходів. Також на лінію 102 поступають повідомлення від мешканців міста Калуш, а також Калуського району щодо можливих порушень людей, де працівники миттєво реагують, виїжджають на місце і проводять перевірку. У більшості випадків інформація не підтверджується. На сьогоднішній день це такі надходять повідомлення щодо людей, які приїжджають з-за кордону і повинні знаходитися на самоізоляції. Згідно списку МОЗ, який був надісланий, що деякі країни є зеленою зоною, то ті люди, які приїжджають за кордону, мають право не перебувати на самоізоляції. Доводжу до відомо про те, що вчора до міста Калуш заїхала група осіб, тобто, так по-своєму говорити, осіб крадіїв, які здійснюють безпосередньо на території не тільки міста Калуш, а також на території Івано-Франківської області крадіжки. Крадіжки як з помешкань громадян, так і з автомобілів. Вчора працівниками Калуського відділу поліції було затримано громадянина іншої держави, а саме Грузії, за причиненні крадіжки, а саме грошей з автомобіля одного з мешканців міста Калуша. По даному факту порушена кримінальна справа з частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме грабіж. А також затриманою в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Тобто даний громадянин зараз утримується в Калуському ізоляторі тимчасового тримання. І також наголошую, що якщо будуть надходити скарги щодо дії або бездіяльності до відносно працівників поліції або ще якісь випадки, зв'язані з поліцією, мої двері завжди відкриті, всіх чекаю вислухати на ті проблеми, які є у нас на території міста Калуш, а також Калушського району. Від себе і від нашої громади подякувати нашому підрозділу надзвичайних ситуацій. Повірте, що з першого дня, 23-го, на лодках спецтехніки, рятувальники людей, потім продовжувалися і заходи, пов'язані із очисткою вулиць, підкачкою води з помешкань, підкачкою води з криниць колодязів, тому господі цієї громади дякую вам і вашому підрозділі за перші дії, вашу роботу